Юрій Тишковець представляє львівський клуб «Цитадель». І так, перший раунд. Ось з даного поєдинку зараз визначиться кращий спортсмен 77 кілограм у Львівській області, тому що це два кращих львівські спортсмени 77 кілограм, і зараз вони вирішать з них, хто з них сильніший. Ну, напевно, вони одного знають непогано. Зайця Віталія ми бачимо постійно, він виступає на різних турнірах, і професійних, і любительських. Тишковець менш відомий, так? Так, трошки менш досвідчений. Я думаю, зараз подивимося, хто виграє, але от Зайць, досвіду він має, звісно, на виступах на різних турнірах, і професійних, і любительських. А він більш ударний спортсмен, він присутня ударна техніка, він сам як кікбоксер базовий, але от перейшов на змішане єдиноборство. Ну, зараз подивимося, що цей поєдинок для нас принесе. Поки що притискає Тишковець свого суперника до сітки і... Блокує, щоб Зайць не міг атакувати в стійці. Невдалий кідок, не вийшло кинути Тишку. Накриває його Зайць і відповідно... Подивимось, чи вдасться йому... Ну, Тишковець намагається блокувати В'яже він Зайця, не дає атакувати. Все він робить правильно, хоча він знизу... Захопив поки що ліву руку Зайця, але все-таки небезпека присутня в тій ситуації. Якщо Зайцю вдасться, як то кажуть, звільнити свою праву руку, то... То буде на переливки. Буде на переливки Тишковцю. Ну, подивимось, поки що тримається. Загалом Тишковець, бачимо, спокійний. Все він в'яже, не дає атакувати. Добряче він прихопив праву руку, і бачимо так, ну, і ногами. Насправді така боротьба дуже багато забирає енергії. Так, витримати її буде дуже важко, а бій тільки почався. І, звичайно, що енергія буде затрачена ось з... Бачимо, зараз Тишковець намагається зробити кімуру, але Зайць не дає руку. Тут оставка робиться на больовий прийом. Так. Але Зайць активно все блокує, без ніяких проблем. Ну так. Тишковець в'яже. Ніяк Зайцю не здається звільнити свою праву руку, ось нарешті він це зробив. І ось зараз може... На мій погляд, Зайцеві треба вставати, бо він особо нічого не робить в партері. Не атакує. А сили тратить? Так, а сили тратить. Я думаю, він швидше би проводив бій в стійці, мов би легше було. Але бачите, так, тим більше, що він ударний боєць. Ми як бачимо, Тишковець гард не закриває, ноги не схрещує, тобто Зайць може в будь-який момент встати, але чомусь він цього не робить. Він робить акцент на... Надіється, що вдасться йому в партері наносити удари. Так. Поки що, але... Але ефективність поки що ця ситуація не приносить ні одному, ні другому. Я думаю, рефері правильно зробив, що підняв стійку, тому що ми не бачили ніяких активних дій. Можливо, міг це зробити раніше рефері, для того, щоб трошки активізувати бійців. Бачимо, Тишковець вже трошки руки опускає. Боротьба далася знаки йому. Так, без сліду нічого не проходить. Знову кидається Тишковець в атаку. Не вдалося зразу захопити, але ось поки що так... По черзі один одного намагається протиснути до стінки, але нічого не виходить. І знову так дуже багато в'язкової боротьби в цій сутичці. Бачимо, що Тишковець робить акцент на боротьбу, що він виграє цей поєдинок за рахунок боротьби, але Зайць поки що все блокує. Ну, він, напевно, розуміє, що, напевно, в ударному стилі йому, в нього буде менше шансів здобути перемогу, тому робить ставку саме на боротьбу, на те, щоб намагається лише ось. Зайць попадає коліном в голову. Двічі попав, так, поспіль Зайці. Але Тишковець тримається в ногах. От згоди заспін Зайць. От ми бачимо, Тишковець намагається зробити болівий на ногу, але Зайць сконтролював ситуацію. От бачите, ногу забирає Тишковець. Але от Зайць сконтролював ситуацію. І намагається розбивати в партері. От сайт-контроль займає Зайць. От. Поки що зараз контролює ситуацію Зайця, але не здається йому повністю. Все-таки закриває гард Тишковець. Тишковець, так. Знову в'яже свого суперника. Як ми бачимо, пробує руку забрати на кімуру. Але тут не вистачає йому сил. Ну, вже в тому, практично весь перший раунд ми Тишковець боротьби, проводить на землі. Так, боротьби багато, енергії витрачено дуже багато. Ось. От шукає кімуру Тишковець. Бачите, як він руку притримує там. От шукає. Ви бачите, кімуру взяв Тишковець, але не вистачає йому сили, щоб вирвати руку. От. Знову піднімає. Правильно рефері. Тому що немає активних дій. Сил не вистачає для активних дій. Ні одному, ні другому вже. Ми бачимо, хлопці трошки стомилися, ми бачимо, вже руки починають опускати. Особливо це видно події Тишковця. І...
тренери Зайця закликають його до активних дій. От, кінець першого раунду. Закінчився перший раунд. Так, ну, дуже багато енергії витратили обидва бійці. Загалом, як ви оцінюєте перший раунд? Здається, все-таки Зайця має трошки перевагу, правда? Так, так, Зайця має перевагу, тому що він постійно зверху займає позицію, як не крути, це домінуюча позиція. Хоч Тишковець спробував там знизу якісь зробити прийоми, але все одно ми бачимо домінацію від Зайця. Удари вперто, дивіться, бачите, намагався Тишковець кинути кіток, але ми не вийшли, Віталій накрив. Але мені здається, не виправдано багато енергії витратили, що один, що другий, так, правда? Так, так, ми бачили на повторі. От дивіться, зараз от Віталій попаде коліном. Бачите, бачите удар коліном? От. Не було чіткого попадання, тому і не було нокаута відповідно. Але Зайць хороших два удари заніс коліном. Так, якщо б був більш акцентований удар, міг бути нокаут. Так, так. В тій ситуації. Ось ми бачимо, Зайць постійно в позиції домінування зверху. Тобто за ним перший раунд, як на мене. Так, звичайно. Стішковець більше в'язав суперника і не стільки боровся, скільки намагався не дати нічого зробити супернику. Подивимось, що буде в другому раунді. Так. Напевно, обидва отримали, як кажуть, вже настанову від своїх тренерів. Подивимось, що буде знову. Бачимо. Ми бачимо, вже Зайць вже намагається атакувати перший, але не спішить. Тишковець, ми бачимо, що руки опускає, значить дуже стомився. Так, воно було видно, що в першому раунді. Намагався зробити прохід, але не вийшло. Зайць все заблокував. Значить, знову починається в'язка боротьба. Тишковець пробує зробити зацеп. Але невдало. Мені здається, що в Тишковця вже сил немає зовсім. Він вже стоїть в останніх сил. Так, так. 5 хвилин, буде йому протриматись дуже важко. Ну і це, напевно, зараз буде Зайць користуватися в поєдинку. Так. Пущеними руками і не розраховує за те, що не розрахував сили. От, бачимо, заходить за спину Віталій, переводить в партер. От. І зараз може. Ось бачимо. Атакує, атакує. Тишковець вже не має сил ні блокувати, ні захищатись, ні захват зробити. Дуже йому важко буде. Юрію витримати цей до кінця цей раунд. І бачимо, Зайць вже починає. Попадає, але не чіткі удари. Ну, як попаде хоча б один-два рази чітко, то буде, напевно, кінець. Так, так. Ось бачимо, що Тишковець просто намагається якось вже так хаотично. Ще декілька ударів від Зайця прийшло. Я думаю, якщо таких ще пару ударів буде, то суддя змушений буде зупинити поєдинок, але нічого. Бачимо, Тишковець адаптувався, блокує, намагається блокувати. Ну, важко так сказати, що адаптуватися до такої ситуації не просто, напевно. Ну, звичайно, буде багато залежати від активних дій Зайця. Якщо він не буде проявляти ініціативу, то арбітр може поставити їх в стійку. Ну, але бачимо, Зайць поки що не зупиняється. Так, так, активність є, а рефері зараз не мав би. Але дуже слабенькі такі удари, не акцентовані. І Тишковець навіть намагається протидіяти якось своєму опонентові. Не дуже, правда, в нього це заходить, але Тишковець пробує зробити кімуру, кімура, але йому не вдається. А ні, бере кімуру на руку. Дивіться, який чіткий. Зайць захищається. Кімуру, от вийшов. Я думаю, що зараз треба буде собі зупиняти. Я думаю, щось незрозуміле получилося. Тишковець, в принципі, робив кімуру, суддя вмішався. І я не знаю, що зараз не вирішить там далі. Дуже небезпечна ситуація насправді була, тому що. От. Так, зарахували. Як на мене, рефері зробив правильно, тому що ну, могли зламати Зайцеву руку і. Гольовим прийомом перемагає в цьому бою Юрій Тишковець. Дуже непорядок йому було. Як на мене, рефері зробив максимально, щоб зберегти спортсменові здоров'я. Так, на емоціях і в пилу, як кажуть, боротьби, Зайць міг просто не відчути біль, і все б закінчилось переломом. Зламати руку було в цій ситуації дуже просто для Тишковця. Таки бачимо намагання Тишковця захопити руку опонента, таки принесло свої результати. Бо я думаю, рефері найкраще там було видно, що там відбувалося, не нам, не глядачам, тому що бачимо, що Зайць незадоволений рішенням. На другій хвилині, 15 секунді. Я думаю, що перемогу здобуває спортсмен Синього Куткаренко. Юрій Тишковець.